Владиславу Хмельову 18 років виповнилося у лютому. Голосувати прийшов вперше до територіального виборчого округу номер 128, дільниці 480-857. Ділиться враженнями від виборчого процесу. Це було дуже швидко та зрозуміло, без ніяких проблем. І я не бачу ніяких порушень на місці виборчому. Це був найбільший бюлетень, який я бачив. Цього році було багато кандидатів на пост президента. Та це дуже гарно, тому що велика кількість людей, які можуть стати новим президентом та підвищити рівень життя в Україні. Хлопець говорить, з кандидатурою визначився заздалегідь. Я дуже ретельно вибирав кандидата, за якого буду вибирати, та я думаю, що він стане новим президентом та зміни хоч щось в Україні. На мою думку, особливим характером президента, який повинен бути, це лаконічність та точність, та обрати головних представників влади, які будуть підтримувати порядок в країні. Також вперше сьогодні робить свій вибір 19-річний Сергій Лисюк. Прийшов до територіального виборчого округу номер 129, дільниця 480-899. Процедура голосування зайняла близько 5 хвилин. Порушень не було, зі мною розмовляли абсолютно нормально, знайшли мене одразу в списку виборців. Перевірили мої дані, звірили з паспортом і згідно з оригіналом все вірно. Розповідає, що очікує від обраного президента. Голова держави, перш за все, має бути чесним перед своїм народом. Тому що чесність – це найважливіше у професії політика. І хоча кажуть, що якщо ви не маєте такої риси характеру, як чесність, то ви ідеальний політик, я вважаю, що це не так. Перш за все, політик має бути відкритим зі своїм народом, а особливо глава держави, оскільки він дає присягу на вірність цілому народові, і оскільки він несе відповідальність за цілу країну і цілий народ. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.